Питання охорони здоров'я, комунальні питання, соціальні проекти, спортивні новини. Про це та багато іншого в інформаційній програмі «Час новин». Ми починаємо. Майже 63 тисячі. За добу кількість українців, що заразились COVID-19, збільшилась на 972 особи. На Донеччині – 12 нових інфікувань. Карантин подовжено, але всі розслабились. Як покровчани дотримуються обмежень та чи мають знайомих хворих на коронавірус? Забезпечення водою мешканців району поблизу шахти 5-6. У Мирнограді на фінальному етапі роботи із підключення до нового водогону. Стартував черговий розіграш від телеграм-каналу «Покровськ Ньюс». Розігруються два квитки на спектакль «Любов і голуби». Довіра – запорука безпеки. У Добропіллі триває втілення соціального проєкту взаємодії підлітків та поліцейських. Креативна молодь має шанс долучитись до спільноти відеоблогерів. Покровська платформа спільних дій починає реалізацію проєкту «Медіатворець». Нагорода знайшла героїв. Мирноградський міський осередок Національної спілки краєзнавців «Старий Рудник» визнаний кращим на Донеччині. Чергова перемога покровських спортсменів. Боксер Максим Наумов посів друге місце на одеському турнірі пам'яті Литвака. За даними Центру громадського здоров'я, станом на ранок 24 липня в Україні 62 тисячі 823 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 1571 летальний, 34 тисячі 886 пацієнтів одужало. За добу підтверджено 972 нові інфікування. За інформацією очільника Донеччини Павла Кириленка, за останню добу в області 12 нових випадків коронавірусу. Два у Маріуполі, 12-річний хлопчик та чоловік 43 років. 60-річна жінка зі Слов'янського району та 9 інфікувань у Слов'янську, у тому числі півторарічний хлопчик та 14-річна дівчинка. За інформацією сайту «Покровськ Ньюс», станом на 24 липня у Покровську двоє осіб на самоізоляції. У Мирнограді четверо, один хворий та троє контактних. В інфекційній лікарні перебувають три особи з підтвердженим COVID-19 та ще три з підозрою. Стан пацієнтів задовільний. Адаптивний карантин в Україні Кабміном подовжено до 31 серпня. До цього часу зберігатиметься вимога носіння масок в громадських місцях, соціального дистанціювання та жорсткого дотримання санітарних мов. Але, схоже, покровчани про небезпеку інфікування поступово забувають. Середини березня, коли в Україні ввели карантин, Покровськ пережив декілька коронавірусних стадій – від повної відсутності людей на вулицях до, по суті, безмаскового сьогодення. Альтернативний варіант носіння маски – мати її десь під підборіддям, на руці або в сумці, одним словом, недалеко біля себе. Ношу, вон сумки. Коли в магазин захожу, я одягаю, а по вулиці я йду, не одягаю. А я боюсь, так, коронавірус є, я не хочу без маски, давай. Ну, на улице не ношу, но я вот в маршрутке ехала, одевала, естественно. Ношу, но бывает забываю. Ну, раз люди заражаются, значит угроза еще есть, поэтому пока стоит. Більшість молодих людей без масок там, де цього не вимагають продавці, офіціанти чи будь-хто інший. На вулицях, якщо у людини немає наміру заходити в якесь громадське місце з маскою, хоч якось надягнутою поближче до обличчя, переважно літні люди. В магазин везде мы заходим и носим маски. Ну, а так по улице. Мы же находимся в группе риска, возраст уже такой, так что нам по-любому надо немножко придерживаться. Жизни у нас уже мало осталось, а надо прожить ее нормально. Не могу еще снять. Сейчас заболеваемость каждый день передает большая, а все равно люди все. Я иду, как вроде нет мира сего. Потому что такой возраст, уже почти 60, и боишься заболеть. Везде носите, и на улице, и везде? И на улице, и на работе. А дома, конечно, нет. В аптеках бажаючих щось купити майже немає. Вірусна хвороба вже не лякає настільки, що хочеться купити ліків побільше і від усього. У аптекарів розпитують лише про засоби захисту. Зараз тільки средства защиты і антисептики спрашивають. Все. І маски. На ринках покровчани майже всі без масок, а ось продавці, пам'ятаючи тижні без роботи, маскового режиму дотримуються строго. Хоча і не дуже вірять в те, що це їх якимось чином захистить. Жарко, і з цією маскою, тут от все лице, нічого не зробиш. Ну, неудобно, що людям жарко. На свіжому повітрі, ну, маски, зачем, я не знаю, в принципі. Надо, вони, що не допомагають? Вірус там такий маленький, а в цій маскі дірки які, ну, не знаю, мені здається, на свіжому повітрі зачем? Також в захисних масках працівники кафе. І цього вимагають від своїх відвідувачів. В маршрутках, де як, хтось в масках по необхідності, хтось вірить в те, що вона від чогось може і врятує. Бабушка заставляє, так другий раз і опускаю, коли так, де людей немає, свободно.
А мы всегда, вот с внуком мы едем, я всегда в магазины, на рынке, в автобусы в маске. Даже иногда вот в рынок, на рынок, особенно на хитрый, там почти никого в маске нет. Сьогодні з нами поспілкувалась пару десятків мешканців Покровська. Одні вірять в смертельну загрозу коронавірусу, інші – не дуже. Але відповідь на питання, чи є серед знайомих хворі на COVID-19, у всіх одна. Ні, у мене ні. Ні, ні. Нікого ні, абсолютно. Ні, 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 ні. Ні родственників ні, слава Богу, ні, ні, ні. Ні, слава Богу, ні. Ні, ні. Ні, Боже, збави. Ні. Тут нету. Бог милує. Да. До кінця чергового етапу подовженого карантину 5 тижнів, а там вже і осінь. Більша частина жителів Мирнограда мають воду в оселях цілодобово, а от мешканці району прилеглого до шахти П'ячіс про це поки лише мріють. Адже вода з їхніх кранів тече всього кілька годин на добу. Аби забезпечити мирноградців, які мешкають у цій віддаленій частині міста, стабільним водопостачанням, вже майже рік ведуться роботи із прокладання нового водогону. Мешканці району прилеглого до шахти П'ячі, що у Мирнограді, навіть і не пам'ятають, коли востаннє з кранів у їхніх домівках вода йшла цілодобово. Проблеми з водопостачанням у них розпочалися ще у 90-х роках минулого століття. І з того часу у районі, де мешкає 8 тисяч людей, перебої з водопостачанням – це норма. Саме тому міською владою Мирнограда було вирішено прокласти тут новий водогін. І наразі роботи на фінальному етапі. Начиная с 2016 года, городской совет вместе с городским головой, скажем так, всеми усилиями пробивал этот проект, серьезнейший для нашего города, который позволит обеспечить водой порядка 8 тысяч населения. Поэтому, несмотря на все сложности с оформлением документации, с получением разрешительных документов, с оформлением отвода земли по трем сельским советам и по частным паям, мы все-таки благополучно вместе с областным департаментом капитального строительства оформили дозвел на початок работ. И в конце прошлого года подрядная организация приступила. На сегодняшний день водовод фактически смонтирован. Уже проведена его промывка, опрессовка и хлорирование. Дальше остался этап, который должен провести Мирноградский водоканал. Як зазначає Рима Дроздова, у жителів району шахти П'ячість проблеми з водопостачанням виникають через складну систему підземних водоводів. Наразі водогін проходить як вулицями, так і приватними територіями. Бо район у свій час забудовувався як людьми самостійно, так і шахтою П'ячість госпособом. Зараз для продовження і головне закінчення робіт компанія «Вода Донбасу» виділяє близько 1,5 кілометра труби. І ще близько 1,25 кілометра буде придбано за рахунок міського бюджету. Також будуть замінені води у багатоповерхівки. На сегодняшний день ведется второй этап подготовки круглосуточной подачи воды. Это отсоединение многоквартирного жилья и частного сектора. Прокладывается трубопровод диаметром 160-120 погонных метров. Параллельно ведутся работы по замене старых трубопроводов на пластиковые. Ігор Лапчинський каже, наразі залишилося прокласти ще близько 600 метрів труби діаметром 110. Це дасть змогу перепідключити 16 вулиць приватного сектору та привести до ладу систему подачі води до району, прилеглого до шахти П'ячість. Як зазначив Олександр Беркалов, проблема водопостачання досить гостра для Донецької області. Адже головна водна артерія проходить через зону бойових дій і через обстріли зазнає ушкоджень. А це призводить до частих поривів і зневоднення. Что касается Мирнограда, то самым проблемным участком с водоснабжением на настоящий момент остается район, прилегающий к шахте 5-6. И та комплексная программа, как мы ее называем, «Новгородовский водовод», мы ее начали реализовывать еще в 2015 году. Кроме проекта, который уже на стадии завершения, уже водопровод закончен, основные работы, проведена опрессовка и хлорирование этого водопровода. То есть он полностью готов к переподключению магистрали. Мирноградська міська влада робить все можливе, аби роботи з прокладення водогону закінчилися до кінця вересня. І водопостачання найвіддаленішого району міста здійснювалось за 19-годинним графіком. І реальність цього після завершення робіт залежатиме лише від сплати населення Мирнограда за таку необхідну всім життєдайну вологу.
Стартував черговий розіграш серед підписників телеграм-каналу «Покровськ Ньюс». Розігруються два квитки на спектакль «Любов і голуби», який пройде 10 серпня в Палаці культури шахтоуправління «Покровське». У головній ролі – Руслана Писанка. Квитки надані концертно-театральним агентством «Сіті Шоу». Аби взяти участь у розіграші, треба підписатись на телеграм-канал «Покровськ Ньюс», натиснути на кнопку «Беру участь» та чекати повідомлення про результати. Переможець буде визначений автоматично і оголошений 5 серпня. Підписуйтесь на телеграм-канал «Покровськ Ньюс», дізнавайтесь об'єктивні новини Покровська та Мирнограда і долучайтесь до мистецтва. Не перемикайте, бо інформаційна програма «Час новин» триває, і в другій частині випуску ви дізнаєтесь про таке. У Добропіллі триває втілення соціального проєкту взаємодії підлітків та поліцейських. Покровська платформа спільних дій починає реалізацію проєкту «Медіатворець». Мирноградський осередок Національної спілки краєзнавців визнаний кращим на Донеччині. Боксер Максим Наумов посів друге місце на одеському турнірі пам'яті Литвака. Довіра – запорука безпеки. У Добропіллі триває втілення соціального проєкту взаємодії підлітків та поліцейських. В рамках цієї ініціативи у місцевому відділенні поліції облаштовують кімнату для роботи з дітьми у комфортних умовах. Подробиці – далі у сюжеті. Проект створення простору довіри у Великому Добропіллі об'єднав кілька місцевих громадських організацій. Ініціаторка проекту Тетяна Войтюк каже, діти часто сприймають поліцейських як загрозу та бояться їх. Тому головним завданням є налаштування довірливих відносин між правоохоронцями та підлітками. Також діти у просторі довіри можуть обговорювати особисті проблеми між собою та працювати з психологом. Такое безопасное пространство, где дети могут проговорить о своих проблемах, то, о чем они не говорят с родителями, со взрослыми, и поддержать, получить поддержку сверстников, то, что для них сейчас в этом возрасте очень важно и актуально. Переважна більшість відвідувачів простору довіри – саме підлітки. Тут вони грають, дивляться та обговорюють фільми та активно спілкуються. Зустрічі часто відвідують поліцейські. Поліцейські не страшні і... К ним можно всегда обратиться. Полиция помогает нам разобраться с многими проблемами, и от них мы также узнаем много нового. Мы задаем им вопросы по поводу работы ихней и по поводу того, как они взаимодействуют с преступниками. Одним з напрямків роботи проєкту є створення комфортних умов для спілкування правоохоронців та дітей у відділенні. Для того, щоб виключити психологічне травмування дітей під час відвідування поліції, тут облаштовують зелену кімнату, яка створена спеціально для неповнолітніх свідків, постраждалих або учасників правопорушень. Ну, якщо ви бачите, в мене в кабінеті лежать вже меблі до цієї кімнати, так, меблі ми і все взагалі устаткування кімнати ми купляли як для домашнього затишку. Ми її робимо таку кімнату для того, щоб ми в дійсності, коли до нас будуть приходити співпрацювати дітки, а також наші психологи, вони відчули там домашню ситуацію і могли в дійсності попрацювати для результату. Крім спілкування з дітьми у рамках діяльності поліції, у зеленій кімнаті планують проводити зустрічі з підлітками, активності та ігри. Свою назву кімната отримала через ніжно-зелений колір стін. За словами реалізаторів проєкту, він є психологічно комфортним та налаштовуватиме на спокій. Ремонт у приміщенні вже на етапі завершення, тож скоро кімната прийматиме перших відвідувачів. Громадське об'єднання «Покровська платформа спільних дій» за півтора роки свого існування реалізувало декілька соціальних проєктів в містах присутності підприємств-партнерів ПрАТ «Донецьксталь». Зараз стартує черговий, аналогів якому в нашому регіоні ще не було. Проєкт має назву «Медіатворець» і впроваджується в межах програми ООН із відновлення та розбудови миру. Хто та за яких умов може взяти в ньому участь – дивимось далі. Покровською платформою спільних дій за програмою малих грантів, яка адмініструється ІСАР «Єднання» в межах програми ООН із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки урядів Данії, Швейцарії та Швеції, впроваджується проєкт «Медіотворець». Чотири інтенсивні курси навчать медіаграмотності, мобільній журналістиці, ораторському мистецтву, секретам роботи з YouTube і як бути крутим відеоблогером.
Мне интересно, потому что я очень люблю соцсети и хочу научиться вести их профессионально, красиво обрабатывать фотографии, монтировать видео. И мне вообще кажется, что сейчас в 21 веке очень важно быть медиаграмотной. Мне это интересно, потому что я хочу научиться монтировать, делать интересный контент и заниматься блогерством, потому что у моих одноклассников много аккаунтов в Инстаграме, там, в разных социальных сетях, но они однотипные и похожи. А я хочу делать что-то оригинальное и интересное. Я занимаюсь спортом и иногда задумывалась о том, чтобы вести свой видеоблог. Но чтобы было интересно не только мне, надо учиться монтировать. И сейчас у меня есть такая возможность научиться монтировать. Долучитись до спільноти відеоблогерів зможуть усього 20 осіб. Заняття будуть як теоретичні, так і практичні, а участь в проєкті абсолютно безкоштовна. Організатори раді бачать дітей з соціально незахищеної категорії. Проводити курси будуть фахівці практики із Покровська, Мирнограда, Дружківки та Києва. Підтримує проєкти телекомпанія «Орбіта». Ми надамо можливість трансляції кращих матеріалів, і наші колеги проводитимуть один з курсів. Серед тих, хто вчитиме підлітків бути крутим влогером – Артем Єпор. Приветствую вас на нашем еженедельном дайджесте. Перед вами снова Артем Епур и, как всегда, краткая сводка объективных новостей за прошедшую неделю. Информация, которую они получат, будет полезна даже в буквальном пользовании Ютуба. То есть, чтобы конкретно знать, как загружать видео, как там превью создавать, в таком плане. То есть, вроде это и просто, но не каждый знает, как это правильно сделать. Тож, якщо тобі від 12 до 15 років, до 28 липня заповнюй анкету на сторінці громадської організації «Покровська платформа спільних дій у Фейсбук» і отримай шанс долучитись до спільноти відеоблогерів. Невідомі історичні події, таємні сторінки рідного краю та архітектурні скарби Донеччини – все це стає відомим завдяки невтомній праці людей, закоханих у літопис давнини. І в Мирнограді вже кілька років діє спілка краєзнавців «Старий Рудник», яка днями отримала заслужену нагороду. Вона була визнана кращою на Донеччині. Подробиці – далі в сюжеті. Вже кілька років у Мирнограді діє організація, яка поєднала закоханих в рідний край людей. Міський осередок Національної спілки краєзнавців України – Старий Рудник. Тут проводяться історичні пошуки, вивчаються дослідницькі та архівні матеріали, по крупинкам встановлюються деталі подій. Все для того, аби історія нашого краю, промислової, багатої на скарби та пам'ятні дати Донеччини, не загубилася в плині літ і зусилля не пропали марно. За рішенням президії обласної організації краєзнавчої Національної спілки краєзнавців України, Мирноградський міський осередок «Старий Рудник» визнана найкращою організацією в Донецькій області. Це для нас висока нагорода, яка підштовхує нас на подальшу діяльність, на висвітлення своєї праці, роботи для тих, хто цінує нас, для тих, хто відвідує наші краєзнавчі заходи. «Старий Рудник» створений для організації проведення історико-краєзнавчих конференцій серії «Невідомі сторінки історії Мирнограда». Спочатку це була неформальна спілка і поєднувала ентузіастів, небайдужих до історичного минулого рідного краю. Але впродовж останніх років сформувався той осередок, який був готовий розширити межі діяльності і брати участь у масштабних проєктах на кшталт краєзнавчих конференцій. В работе нашей краеведческой организации «Старый Рудник» мне, как участнику, больше всего нравится подготовка к краеведческим конференциям на определенные темы из истории нашего родного города. Процесс подготовки доклада предполагает исследовательскую и поисковую деятельность, которая направлена на популяризацию знаний об истории родного края. Як зазначає керівник організації Сергій Луковенко, особливого значення набуває визнання історичних пошуків членів спілки. Публікація результатів їхніх досліджень у наукових збірках наряду із кандидатами та докторами наук, відомими науковцями. І це неабияк мотивує. Організація має великі амбітні плани. І коли колектив настроєний на виконання цих планів, тоді дуже великий відсоток того, що ці плани стануть реальними і досягнутими.
Наостанок Сергій Пантелеєвич процитував відомого футбольного тренера Мірчу Луческу: «Немає сенсу дійти до фіналу і програти». Підкресливши тим самим серйозність намірів учасників спілки краєзнавців у подальших пошуках та висвітленні невідомих історичних сторінок нашого краю. Чергова перемога покровських спортсменів. Боксер Максим Наумов – п'ятикратний чемпіон України, бронзовий призер чемпіонату Європи, посів друге місце на турнірі пам'яті Бориса Литвака, який пройшов в Одесі. Це перші змагання, що відбулися за період об'явлення карантинних заходів в Україні. Про перемогу, мрії і тренування в карантин – далі у сюжеті. Максим Наумов зі своїм тренером Борисом Каримовим відпрацьовують удари по лапам. Тренер каже, його учень постійно прогресує, і в нього є і природні дані, і своя техніка та стратегія, і головне бажання розвиватись. Максим зараз кращий і далі повинен таким залишитись. Він на середині свого боксерського шляху. Але перша його половина настільки гідна, що ще через 5 років він зможе стати справжнім профі. В крайнем случае, для того, чтобы успешно выступать в профессиональном боксе, изначально надо хотя бы не меньше 10 лет заниматься. В основном в профессиональном боксе успешно выступают не те, что были в любительском боксе. В основном выступают те, которые жаждут побед, потому что у них был очень тяжелый тернистый путь в любительском боксе. И они потом, конечно, вот раскрывались в профессиональном боксе. Це тренування в порожній залі – відбиток карантинних умов. Рік 2020 для спортсменів майже провальний. У Максима не відбулись змагання в Болгарії. Графік виступів повністю скасований. І вперше, починаючи з березня, покровські боксери, серед яких Максим, представляли місто за його межами. Максим Наумов виступив на турнірі Литвака в Одесі. 2 бої виграв, 3-й програв. Обідно, тому що це був місцевий суперник, це був принципиальный бой, но и он получился очень упорным и очень конкурентным. Но мы примерно боксировали на равных, я, может, даже где-то чуть-чуть лучше, где-то в каких-то аспектах он получше меня. Но был очень достойный соперник. За 3 дні турніру Максим став тільки сильнішим, завоювавши 2-е місце і кубок за волю до перемоги. Ці змагання не головні в його житті, були і більш вагомі перемоги, але підготовка до цього турніру проходила в умовах карантину. Повлияло, звісно, відсутствие хороших соперників на тренировки, тому що я, наскільки розумію, либо ти привикаєш к сильному сопернику і тобі потім легше на чемпіонатах і турнірах боксувати, либо ти відвикаєш, тоді виникає проблема в показаннях результатів. Максим Наумов тренується у Бориса Каримова 5 років. За цей час він став 5-кратним чемпіоном України, бронзовим призером чемпіонату Європи. А до 10 років встиг стати 2-кратним чемпіоном України з карате. Для хлопця, який ще й на гітарі грає, бокс – це образ життя і самоціль. Він рівняється на Василя Ломаченка і мріє стати професійним спортсменом з вагомими перемогами. На цьому в мене все. Мій колега Олександр Власенко працюватиме з вами у студії телеканалу «Орбіта» наступного тижня. А я прощаюся з вами і дякую за те, що весь цей тиждень ви були з нами. До побачення.